55 підприємств і усі на території одного міста – Кам'янського. Окрім сплати екологічного податку, вони мають зобов'язання поступово зменшувати кількість шкідливих викидів. І торік, порівняно з 2018-м, вони зменшилися більш ніж на 10%, кажуть в профільному департаменті міськради. Утім, причина не завжди технологічного оновлення та вдосконалення. Почасти це через скорочення виробництва. Кожне підприємство має также саме свою програму, яка розробляється, утверждається і в місті, і в області по улучшенню екологічного стану. Если анализировать то, что мы делаем, ну, анализ программы за прошедшие годы, то есть у нас планомерно каждый год идет уменьшение количества выбросов. Чинна екологічна програма Кам'янського має як переваги, так і недоліки, говорять керівники профільного департаменту міськради. Найголовніший – це маленьке фінансування. На 4 роки передбачалося усього 50 мільйонів гривень. Ми діємо в межах того ресурсу, який в нас є. Що стосується нової програми, то планується залучення як коштів місцевого бюджету, обласного і державного бюджету. А ось територію офіційних хвостосховищ радіоактивних відходів планують убезпечити за допомогою коштів Європейського Союзу. Навколо Кам'янського їх накопичилося кілька десятків мільйонів тонн. Проте гроші, які сплачують підприємства, забруднювачі, вистачає хіба що на прибирання стихійних смітників, відзначають в департаменті екології та природних ресурсів. Ми розташовуємо на берегу Дніпра, а вниз по течії – це і Дніпропетровськ, і інші міста. Вони теж потерпають від тих скидів, які знаходяться від тих підприємств, які працювали раніше. Тому це теж ми враховуємо в новій програмі. Внесуть також зміни і до програми, яка передбачає адаптацію міста до сучасного екологічного стану. Кам'янське, як і інші міста регіону, все частіше потерпає від масштабних злив та підтоплень. Тому планують оновити міські каналізаційні колектори та зливові мережі. Є перелік заходів, які планувалися попередньою програмою, і з тих чи інших причин у зв'язку з коронавірусом були призупинені роботи, у зв'язку з недофінансуванням були призупинені роботи, або у зв'язку з необхідністю коригування тих чи інших проєктів чи отримання будь-яких дозволів, ці проєкти і програми переносяться, і тому вони будуть відображатися у новій. Нова екологічна програма Кам'янського буде розрахована на 4 роки до 2025-го. Але перш ніж її узгодять міські депутати, пройдуть громадські обговорення нової екоконцепції міста. Долучитися зможуть усі небайдужі. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».